Всім привіт! Не зовсім стандартний відеоролик, тому що в цьому відео насправді хотів би з вами розділити ту радість, яка мене переповнює. Тому що нас вже є більше 10 тисяч. Дуже вам дякую за ваші підписки, вподобайки, за ваші навіть дизлайки. Коли це вам хочеться зробити, то обов'язково дизлайкайте і навіть ні про що не думайте. Про вашу безмежну підтримку вам дуже дякую, тому що саме це якби тримає та ото бажання робити більше прекрасного для міста. В нас вже є 1,5 мільйона переглядів на цьому каналі. Взагалі, напевно, якраз саме час сказати, для чого цей канал був створений. Коли я координував роботу реконструкції площі Двірцевої, то мене насправді переповнила настільки гордість велика за те, що відбувається з містом, і мені хотілося просто тим ділитися. І якраз перші ролики були, просто ставили камеру, я просто розказував, як це все відбувається. І це 19-й рік, та? Сьогодні вже 21-й. Тобто каналу більше 1,5 року і є 10 тисяч підписників. Як на мене, це непоганий результат в тому, що мінімально виходить не так багато часу приділяти цьому каналу, хоча хотілося б, звісно, ділитись більше. І ще одна нестандартна річ, яка відбулась тиждень тому, це є в світі така організація, як Transformative Urban Mobility Initiative. Тобто ініціативи з трансформації міської мобільності, та, якщо перекласти на українську мову. І це організація, яка базується в Німеччині. В неї є добрі зв'язки з компанією GIZ, яка теж є урядовою організацією Німеччини, яка теж допомагає містам розвиватися. І взагалі з тим я познайомився, коли вони організовували 5-денний тренінг в Лейпцигу про мобільність. Та? І дуже фахові люди якраз розказували, як правильно розвивати мобільність в містах, що акцент вже зміщується з автомобілів на активну мобільність, на громадський транспорт. І це все трансформується. Та? І питання, коли ми до того прийдемо ментально. Та? Тому що частина країн Європи вже до того прийшла 20, 30, 40 років тому. Якісь країни там, Африки, наприклад, не дуже до того йдуть. В них є інша ментальність, інший цикл розвитку. Але наша задача якраз привести це все швидше. Так от ця організація проводить періодично і відзначає людей, які роблять якийсь вклад більше, ніж інші. І мені було приємно, що мене якраз обрали одним з, як вони назвали, 21 герой 21-го року. І от поруч з Ілоном Маском, з міністрами, з міськими головами, і поставили мою фотографію. Для мене честь бути обраним одним з України. Надзвичайно вдячний команді Тумі за таку високу оцінку. І команді GIZ, яка, я думаю, також впливала на цю оцінку. Ви бачите, навіть от півсторінки присвятили моїй скромній персоні. Написали про те, що чим я займаюсь, де працював. І, до речі, відзначили цей влог, в якому ми з вами і спілкуємось. І дякую, команда Тумі, за цю високу відзнаку. Ну і ще одна несподіванка на цьому тижні була. Є відомий львівський блогер Орес Зуб, який подорожує і знімає блоги. Він, до речі, запрошував мене минулого року якось. І в рамках програми Open Mind, в нього є такий проект невеликий, він запрошував працівників міської ради, які ділилися своїми ідеями. І там ми, в принципі, з Орестом ближче познайомилися. І Орес навіть от дам вам послухати, як він високо оцінив роботу. Скажімо, є мій колега Юліан Чаплінський, він веде надзвичайний блог про містобудування. Зайдіть туди, підпишіться, ви переосмислите те, що означає комфорт життя в урбан-центрі. А також скажу пару слів про мого іншого колегу з міськради Андрія Білого, який також докладає колосальних зусиль для того, щоб нам з вами було їздити по комфортних дорогах зручно, жити і безпечно в класних місцях. І просто-напросто я відчуваю, як львівська спільнота задає ритму так і прогресивних процесів для перспективи розвитку цілої України, друзі. Підписуйтесь на цих двох класних чуваків, а в нас зараз другий сет. Ну і наостанок була пропозиція від міського голови про те, щоб очолити департамент міської мобільності. Вже готую для вас влог про те, яка буде структура департаменту, і, звісно, буду запрошувати найкращих, щоб доєдналися в цій непростій справі
з покращення якості життя у Львові і інфраструктури, вуличної інфраструктури і мобільності, зокрема. Всім дякую, далі буде. Хто не підписався, обов'язково підписуйтесь, запрошуйте своїх знайомих, тому що деякі з вас пишуть, що на цьому каналі мало би 100 тисяч людей бути підписників. Ви знаєте, абсолютно погоджуюсь з вами, не маю ніяких заперечень. Давайте до того рухатись, діліться цим відео, і це буде найбільша допомога від вас. Всім бажаю гарного дня і до побачення.